Процедура щеплення триває усього кілька хвилин. Начальник караулу 4-ї державної пожежної рятувальної частини Віталій Безпалько каже, що добровільно зголосився зробити щеплення та додає, кожен повинен піклуватись про власне здоров'я. Поступила пропозиція від начальника про безплатну вакцинацію. Не вагаючись, пішли, вакцинувалися. Немає ніяких хвилювань? Ні. Після щеплення вакцинований має півгодини перебувати під наглядом лікарів задля спостереження за самопочуттям. Потім забрати довідку про отримання першої дози вакцини. Повторна процедура щеплення відбуватиметься за 4 тижні. Розумію, що потрібно для здоров'я, щоб не захворіти. Коронавірусом не хворів. Дмитро Хотлубєй, начальник Центру превентивної медицини територіального медичного об'єднання МВС України по Запорізькій області, на базі котрого проводять щеплення представникам критичної інфраструктури, каже, співробітники рятувальної служби входять до групи ризику зараження на коронавірусну інфекцію. Тому найбільш дієвим способом захистити себе та оточуючих є вакцинація. Вакцинація проводиться відповідно до вимог чинного законодавства, з заповненням відповідних облікових документів. Вакцина є біобезпечна, зареєстрована відповідним чином в Україні та має надійний ступень захисту від підробок, які є наразі в державі. За словами начальника сектору медичного забезпечення та медико-біологічного захисту Головного управління ДСНС у Запорізькій області Юрія Трофімова, планують вакцинувати до 70% особового складу за власним бажанням. З завтрашнього дня ми розпочинаємо щеплення 60 чоловік і 3 дні по 60 чоловік Pfizer-ом. Pfizer колить Мінздрав. Ідемо, розмовляємо з кожним пожарним, з кожним офіцером. Розмова йде, агітація про необхідність вакцинації. Юрій Трофімов розповів, що відмов пройти процедуру вакцинації у співробітників Головного управління ДСНС України у Запорізькій області не було. Наразі на щеплення зголосилось 354 рятувальники з понад 2300 працівників служби усієї області. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.